І чув він, як голос небес говорив: «Це є скиня, це є скиня Бога з людьми, і він пробувати буде там». Там його народ буде з ним, він буде й Бог, і ви смерті нема, ні смутку, ні болю, бо все проминуло на вік. І сказав Господь, що сидить на престолі: «Ось я творю все нове». Слова ці є вірні, амінь. Звершилось, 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 звершилось. Воскресе і знов прийде Месія Єгова, вічний мир князь. Він прийшов цей світ з небес, наш Господь, який гряде. Бо він є Альфа і Омега, від початок і кінець. Цар царів, Божий Син, воскресе і знов прийде Месія Єгова, вічний мир князь. Він прийшов в цей світ з небес, наш Господь, як і гаде. Він є Альфа і Омега, він початок і кінець. За царів Божий Син, воскрес і знов прийде. Чарто, який